Провали в асфальті, підтоплені під'їзди та автівки, що пливуть вулицями. І самого ранку Дніпро накрило зливою. Перший день літа пройшов із рясними дощами та поривами вітру. І така погода, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше тиждень. Про наслідки негоди знає наша Галина Ізмайлова. Мешканці багатоповерхівки на Янгеля, 22, із самого ранку виносили воду із будинку відрами. Там затопило під'їзд. Дощ копотів прямісінько на сходи. За словами місцевих, це сталося через забитий дощоприймач. Кришу казан зробили, мабуть, і це. Не впоралися із опадами дощоприймачі і на вулиці Білостоцького. Діляться дніпряни у соцмережах. Автівки дорогою пливли. А на Старокозацькій провалився асфальт. Не обійшлося без аварій. На перехресті проспекту Яворницького і вулиці Половицької зіштовхнулися джип і «Шкода». Водія «Шкоди» ушпиталили із травмою голови. А на перетині проспекту Поля і вулиці Стромцова дорогу не поділили «Мерседес» і «Субару». Не пощастило автівкам і від дерев, що падали. Негода валила дерева і на електромережі, і на будинки. Комунальники кажуть, довелося прибрати 11 стовбурів. Упали на контактні сіті, це на Гагаріна, на Пушкіна і возле завода Петровки. Через це 21-й та 16-й тролейбуси не ходили з годину. Більше ніж на 30-40 хвилин змін в інтервалі руху не було. Тобто, на щастя, сьогодні, хоч і великий дощ, є негода, але суттєвих якихось збоїв немає. Така ж ситуація передбачається на вечірню годину пік. Великих підтоплень не було на вулицях Дніпра, звітують чиновники. Лише подекуди довелося чистити дощоприймачі, бо забилися листям. Запорізьке шосе, район стадіон «Динамо», зв'язку з тим, що на даній ділянці вулиці знаходиться обмежена кількість дощоприймачів, але велика кількість площі водозбірної, тому там на дощоприймачі нанесло велику кількість побутового сміття. Також це було вулиця Шина, район з вулицею проспекту Богдана Хмельницького. Також це були місця вулиця Тополина. Та найбільше не пощастило маленьким мешканцям Дніпропетровщини. Через зливу у регіоні скасували святкові заходи до Дня захисту дітей. Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Володимир Туркулець, Олександр Вернегоров. Open News. Телеканал відкритий.